жінок. Еріка, я перепрошую, але дивися, ти вже не першокласниця, то я тебе на плече брати не буду, добре? Ну добре, давайте тоді просто починаємо ранок на трьох. Доброго ранку, друзі! Це ранок на трьох. Всім хорошого настрою. Ми, як завжди, бажаємо. Про що ми сьогодні будемо говорити? Ми вже вчора вам казали, що... Ми на початку привітаємо всіх школярів. Так, всіх викладачів. Ні, давай так, ми скажемо, чого воно так, нагадаємо. Тому що ми тільки вчора повернулися з відпустки, тому вчора про школу ми не могли говорити. Вчора ми говорили про підсумки літа, хто як відпочивав. А саме сьогодні... Чого б не поговорити серед тижня про школу, коли діти вже там який раз в п'ятий, вже четвертий день в школу ходять. Логіка. Ні, ну жарти жартами, насправді, тож відпустку, знаєте, ми коли йдемо, ми ж не вибираємо дні, так вже воно склалося. Так, так вже воно склалося. Але ми хочемо щиро привітати всіх. В першу чергу я хочу привітати тих дітей, які пішли в перший клас. Мені здається, що це найзнаковіша просто така подія, яка відбулася в тих сім'ях саме 1 вересня. Ну, а вже, ясно, і всіх викладачів, і вчителів, і вищі навчальні заклади, всіх студентів також вітаємо. Нехай цей навчальний рік буде легкий, продуктивний, вчіться, розвивайтеся. Не бійтеся ЗНО. Так, і пам'ятайте, що і шкільні, і студентські роки, вони мають властивість дуже швидко закінчуватися. І потім будете шкодувати, що так щось і не встигли зробити і повчитися. Тому вам яскравих вражень цього навчального року. Ой, слухай, якщо ми вже про школу, то ми ж то ранкове шоу веселе. Давай дай Бог. Бачите, смієшся. Я сміюся завжди. Давай для початку подякуємо нашим партнерам, давай. А потім почнемо згадувати свою школу і розказувати якісь історії, добре? Але смішні. Так. Ні, ну зі школи, в принципі, такі історії, що можна розказати. Ну, бач, ну я ж того і про інститут не хочу. Ну, ми дякуємо нашому генеральному партнеру, це торгова марка «Лімо», яка смакує з 1965 року. Я дякую компанії «Фолкмода» за чудовий одяг, за те, що ви завжди з нами, а ми з вами. Ну і, звісно, також дякую салону краси «Мерлін», який знаходиться на вулиці Богомольця 1, що у місті Львові. Приходьте туди за красою. Можна мені подушечку на хвилинку? Прошу. Ти так часто з нею сидиш, що знаєш... Що хочеш ти посидіти? Ні, не хочу. Її просто треба підбити. Бо ми от з відпустки повернулися, а подушечку ти забула, залежалась так. Все, я тобі повертаю. Знаєш, це моя подруга на ефірі. Так. Це такий шматочок дома, знаєш, зразу так... Тобі би ще пса свого сюди. Так, колись ми зробимо такий тут був шматочок експериментальний студії. Ефір. Які в тебе є спогади зі школи? Але такі... Ой, які спогади? Ну, я ж то завжди була, незважаючи на те, що вчилась в математичній школі, дякуючи своїм батькам, математики ніколи не знала. От, і не знаю. Ну, але я дитина була творча. Ясна справа, що... Кавени, концерти, заходи різні. Тобто я фактично завжди в школі була на сцені. Ну, все, що відбувалося, танці, співи, це все, в принципі, це було те найкраще, що могло бути в математичній школі для негуманітарія такого, як я. А з таких смішних історій, я не знаю, наскільки це було смішно, в той момент мені було страшно, але зараз це, напевно, смішно. Ти знаєш, що там дівчатка виходять з дому, не намальовані, всі такі там чемні там, восьмикласниці, дев'ятикласниці. Ой, дев'ятикласниці зараз вже такі намальовані? Ні, зараз, може, вже ні. Коли я вчилася, в наше це все було дуже строго. Але ж в сумці, що ми мали? Ясно, що косметику. І це ж до чого треба було догадатися, ти розумієш? Тож не лінь було на уроці сидіти без косметики, а на перерву йти в туалет і малюватися. Рівно на одну перерву, на тих 10-15 хвилин. І потім змивати знов ту косметику. Ми так з дівчатами робили, але не на всі уроки. Значить, і два таких яскравих випадки. Перший – це, значить, урок англійської мови, і ми собі вирішили, що ж ми собі не можемо дозволити в 8 класі прийти з намальованими червоними губами, тіні. Тож ж малюється, знаєш, так дуже гарно, там стрілки. Як же ж без того? Ну і значить, ми приходимо, сидимо, підходить наша вчителька з англійської мови. Така, ну йди сюди. А старша така кобіта, така груба, знаєш, там, не буду там називати імена. Така,
фу, плює реально в руки, каже, а ну йди сюди, каже, я тобі зараз зробаю. Так. Фу, це було так противно, це реально було страшно, це не було смішно, це зараз смішно. На бігом в туалет позмивати це все, знаєш, типу, щоб зараз я вам послюнями порозтираю все. То перший такий випадок, другий випадок – це урок фізики. Ну, що можна робити на фізиці, як не малюватися, в принципі? От, особливо для молодих красивих. Ну, була би ти в моєї вчительки на фізиці, ти б така намальована. Ні, там в нас, ходить. Бачиш, була така фізичка, що можна було до неї приходити і там витворяти, не лише малюватися, різно ми робили на задніх партах. Так от, ми були дуже активними підлітками. І ми прийшли, ну, я не знаю, чим ми тоді керувалися, яка була логіка, але ми малювали реально губи в такій, якась помада такого, ну, я навіть не знаю, сріблясто-синюватого такого відтінку, знаєш, ну, тобто сині то губи, але такі, знаєш, типу, блискучі. От, а в мене ж сестра вчилася ще в школі. Але закінчила вже школу і просто в цей день якось прийшла, я не пам'ятаю, чи за мною, чи щось там треба було. Ну, виходить ця вчителька, значить, фізики, така, ой, Валерія, привіт, боже, так тебе рада бачити. Каже, ти її ще не бачила? А каже, кого, Еріку? Каже, угу. Каже, ні, ще не бачила. Каже, ну і слава Богу. Потім моя сестра каже, вилітає, сині губи, ті стрілки. Каже, боже, каже, що ти з собою зробила, як мавпа. От, ну, такі от різні були цікаві. Та їх було багато тих історій, думаю, ефіру всього не вистачить. Ну, це якось таке от перше, що мені згадали з такого якогось не дуже нормального. Ну, я єдине. Зараз би я таке не виробляла, я справа. Ой, а я би то, що не виробляла, я би то тепер виробляла. Далі виробляв. Би виробляв, а в тебе що цікаво? У мене просто, скажімо, у мене був такий досить цікавий. Ну, по-перше, у нас дуже креативний клас був, знаєш, кожен своїми забабахами в голові. І знаєш, як то за кожним класом було закріплено якийсь кабінет. І ну, ми переходили тільки буквально з того кабінету на урок там фізики і хімії, а там математика. Ой, а на хімії що виробляли? Ти теж? Ну, хімію я не любив і дотепер не ми люблю. Ми одного разу чуть не спалили, ну, реально кабінет хімії, це як в анекдотах. Це було що? Ні, це реально було. У нас теж такі були хлопці, знаєш. Такі дуже активні, яким все було цікаво. Та? Ми робили там експеримент, загорілося все. Ну, Богу дякувати, школа не згоріла, кабінет не згорів, але інцидент був. Ну і в нас, і нам попався просто ідеальний клас. Ідеальний він по розташуванню. Тому що вікна його виходили за школу, за те, що називається за саму школу. Ага, і перший поверх можна було витримати? Третій. Ні, ну у мене нова школа, там навіть з першого больно було стрибнути. От. І географічне розташування таке, в куті школи, от кут і вікно виходить. Особливо ніхто там не ходить. Там робилося, що хотілося. Вчителі, знаєш, на перерві. Вікно курили, ні? Я тобі казав, що мама дивиться. А, мама вже знає, що я це. Ну і от, і що ми робили? Ми робили такі різного роду розіграші, бо дуже часто дітки ходили за школу там курити. Кульки з водою кидали? Ні, ми прям з відра лили. Так? Ну, але потім то всі просікли. Старші просікли, ну і старших було, знаєш, бо старші ходили за школу. От, і старших було трошки стрьомно. А потім, коли ми вже стали старші, і ми поняли, що нас старших вже мають слухати менше, ми просто кидали гривню, і там проходило якийсь там маленький першокласка, другокласка. Ну, потримай, я зараз спущуся, тому я гривня випала. І все, і він чекав. А він не дивиться отак, знаєш, вверх, він просто чекає. Ну, і от проходить 2 хвилини, він чекає просто, що зараз людина обіжить всю школу. Тут на тобі прилетіло. От, знаєш, як колись в школах на уроках показували ці діафільми? Школа завжди в день діафільми, щоб показати, чорні штори. В нас ці чорні штори були, но їх зняли. Чому? Пояснюю, тому що чорну штору, коли вчитель чи запізнювалась на урок, чи її взагалі не було, можна було відкрити вікно і спускати їх на другий поверх, там, де йде урок. Таке ми ще робили. От, ну, кажу, ну... Але фантазія в дітей грає, я тобі фантазія... скажу. Не забереш, знаєш. Креативність на вищому рівні. От, а потім, ну, оце я, напевно, вже точно ніколи не забуду, коли цей... військова підготовка. Ага. ДПЮ, як це називали.
і в нас також в кутку школи воно було. Самий крайній кабінет, протилежний від нашого, скажімо так, по коридору. То був глухий тупіковий кут, і військову цю підготовку в нас вів директор школи. Враховуючи, що він директор школи, часто було таке, що він не приходив на уроки. І він нам завжди казав, що, ну, по-перше, деколи він забував про свої уроки. Прям забував, що в нього урок зараз в розкладі, не приходив. Класно ж як. Так. Ну, я б не сказав, ми там таку розруху робили. От, а потім цей, а потім він нам сказав, ви розумієте, хлопці, нам шокував нас лінійку, я ж директор, в мене є такі-то, такі-то справи, я можу не прийти, тому 15 хвилин ви можете йти. От. Ну і тут сталося так, що він щось раз за три підряд не приходив, і ми вже на четвертий раз вирішили. Вирішили просто не прийти. Просто не прийти. Ну він прийшов. І ми не дочекались 15 хвилин. І що ми йому не доказували? Бо він був трошки забудькуватим. Що ми йому не доказували? Слухай, як ми вже тоді рятували, вже бригада йшла, знаєш? Тоді бригаду якраз показували. Вже бригада пізно вечором йшла, а ми навколо школи бігали. Ну, тоді в нас такий був. Ну, дуже багато чого кажу. Школа, наприклад, чим мені ще запам'яталася тим, що... Я собі уявляю, зараз дивляться нас діти, снідають, готуються до школи. І так думають, дякуємо тобі, дядя Юра, за хороші поради. Що, дядя Юра, нормальні поради, веселі розіграші. Я ж не сказав щось погане робити. Ну тоді я ще один веселий розкажу. У мене все щось пов'язане з якоюсь красою. Значить, я в 9 класі була короткостриженою. Ну, волосся, ну, трохи довше за твоє в мене було. Знаєш, я експериментувала, знаєш, то такий був чудовий підлітковий вік, бунтарства, експериментів. Я от з такого довго волосся підстрилася майже під трієчку. І я волосся вкладала гелем. Тобто в мене завжди своя була така величезна банка гелю для волосся. Я їм вкладала. Ну і, значить, у нас був урок літератури, ми страшенно не любили ту вчительку. І завжди просто мріяли і молилися, щоб не було того уроку. Бо ж треба було ще дачки з вірші вчити, книжки читати. Хто ж там в школі вчиться? От. І що ми зробили? Ну, це, до речі, було не дуже смішно. Це могло взагалі летально закінчитись. Ну, такі були, знаєш, експерименти і розіграші з якимось поганим закінченням. Наслідками. Так. Значить, ну, ми всього-навсього просто тим моїм гелем намазали сходи перед кабінетом. Прекрасно, як на мене. А сходи, знаєш, такі от слизькі. Ну, прекрасно, плит, як на мене. А намазали ручку, причому з одної, з другої сторони. Ну, тобто, ти береш так, знаєш, і не розумієш, що це таке. Ну, і все закінчилось так, що та вчителька йшла, підслизнулася і злетіла зі сходів. Богу дякувати, вона собі нічого не зламала. Вона була дуже груба, маленька така груба. От, і після того прийшла класна керівничка, ми вже всі сиділи в кабінеті. Ну і класна керівничка, вона вчила математику, і вона була така, ну, дуже строга, дуже зла. Ми ж то не її хотіли розіграти, ми ж думали, що та не впаде, прийде. І класна керівничка так відкриває двері, така, що це таке, що за фігня? І закриває двері, то саме. Я тобі ще одна. І вона чекає, і вона така сидить, нюхає, каже, це що шампунь? І така, давай, типу, там, хто міг з шампунем прийти в школу? А я так сижу, знаєш, так, чік. Думаю, зараз ж здогадається, що в мене гель на голові, знаєш? Здогадалась? Здогадалась. Слава Богу, ну було вчителька, дуже страшно. Вчителька, будь ласка, не здогадалася. От так. Я тобі ще, це ще дуже також цікаве. Пам'ятаєш, колись в школах було в столовках модно робити весілля? Та, ну, в нас так не практикували. Було. Ну, столові школи робили весілля. І якщо хтось з твого класу попадав, скажімо так, на то весілля в вихідний день ти в школі, то у кожного було спецзавдання, то навіть знав не певний клас, а знав весь поверх. Бо кожен поверх двері закривалися на колодку на вихідні. Ну, так. Що треба було зробити? Колодку напакувати сірниками. Що в понеділок зранку, перший урок пішов в нікуди, тому що витягнути. Ну там не тільки сірниками, там таким було, там ключ не залазить. От, навіть я був виконавцем такої операції одного разу. Так що все пішло добре. Ну так, бачите, що діти виробляють в школі? Так. От для чого школа, як виявилося. Так, слухай, кажуть, діти в школу, знаєш? Так. Піде, як діти в школу. Треба дивитися, під яку ж погоду сьогодні наші діти підуть в школу. Як одягатися. Так, як одягатися, тому дивимось погоду і після того повертаємось.
Коли нема, чекають. Коли прийду, тікають. Середа для мешканців Галичини буде похмурою і дощовою. Температура повітря в день становитиме 18-20 вище за нуль, а увечері матимемо не більше 12 градусів. На сході без опадів. Погода доволі літня, сонячно і тепло. 26-28 при світлій частині доби, а як сонце замінить місяць, матимемо 11-13. На півночі дощі. Термометри покажуть коливання від 18 до 20 градусів, а коли сонце зайде, матимемо плюс 11-13. Небо півдня вкриється мереживом із хмар, через яке де-не-де все ж визиратиме сонячне проміння. Цього дня без опадів. Позначка термометра зупиниться на цифрах 27-29 з плюсом, а із заходом сонця матимемо 17-19 тепла. Мешканці центру країни впродовж доби мокнутимуть. За вікном плюс 18-20 за дня та 11-13 з такою ж позначкою, коли стемніє. У Львові вулицями теж гулятиме дощ. Температура повітря в день 18-20, увечері ж 10-12. Ще ніколи. Лімо смакує в будь-якому віці. Кожен з нас будує свою країну, своєю працею, своїми діями, своїми бажаннями. Лише разом ми її змінимо, лише разом переможемо. Будуй країну, вболівай за Україну. Ранкова свіжість, чисті мрії, яскраві кольори. Універсальний відбілювач «Персоль» – чиста краса. Вірус Мюзик та музика для мас представляють справжній бум-бокс у Львові 23 вересня на велотресі СКА із презентацією нового альбому «Голий король». Квитки на концерт UA та в касах міста. Живий звук. Шановні пасажири, газета «В дорогу» бажає всім щасливої дороги. Опа! Нас писали режисер. Так. Доброго ранку, друзі. Подивилися погоду. Ранок на трьох триває, ми можемо продовжувати. Еріка готується, а я скажу, що у нас зараз що? Про все на світі. Бо я, в принципі, знаю, що вже потихеньку в наших сучасних школах починають практикувати те, що носять електронні книжки. Угу. Не всюди, але деякі викладачі вже це роблять. Але, в принципі, все рівно в нас є та ще така стара радянська схема носити по 158 підручників в день в рюкзаку. І від того, що робиться в дітей, потім проблеми зі спиною. Не надто це все дуже корисно. Тому я сьогодні в конву вирішила поговорити про те, які 9 звичок шкодять нашій спині. Не лише в школі, взагалі. Угу. В дорослому варіанті теж. Отже,
Буквально перед ефіром, я коли там готувалася, підчитувала, дивлюся, ти сидиш в смартфоні і там набираєш якесь повідомлення. Так. Чи знаєш ти, що це дуже некорисно для спини? Тому що набирати повідомлення? Так, кажуть, що взагалі повідомлення краще набирати за персональним комп'ютером, аніж на телефоні. Тому що коли ти на телефоні пишеш повідомлення, перше, ти його пишеш довше, а по-друге, ти нахиляєш голову вперед. Розумієш, ти не тримаєш правильно, ти ж так не сидиш. Я буду тепер так сидіти. Тепер от правильно так завжди сиди, тому що відповідно вага голови йде вниз і хребту. А тут є чому важити, я тобі скажу. Там розуму. Та що ти? Коло ходив чоловік. От, так само, наприклад, ну всі знають, що коли ми вдома, ну що ми найчастіше робимо? Ми впораємося щось там на кухні, ми миємо посуд або завантажуємо, якщо правильно, ну і пральну машину, і посудомийну машину, то як рекомендують? Якщо ми, наприклад, ставимо посуд в посудомийну машину. Ми що робимо? Нахиляємося. Рекомендують не нахилятися, а присідати. Тобто, навіть коли ви завантажуєте чи одяг, чи брудний посуд, то краще це присів, поклав. Це і добре для ваших ніжок. Будете мати струнки, гарні ніжки. І таким чином ви не будете перехилятися, щоб ваш хребет болів. Що питання? У мене вертикалка. Я просто закидаю. А, ти зверху. Ну, прекрасно. А ще деколи люблю цей. Відкрити треба, так скрутити річ. І треба попасти. Маєш таку забавку? Так. Молодець, молодець. Далі. Спина також страждає, шановні жінки, коли ми підбираємо неправильний бюстгальтер. Це теж дуже важливо. Так. Бюстгальтер повинен бути правильно підібраним, щоб плечі не брали на себе навантаження, щоб не були занадто щільними або занадто вільними. Потрібно також, щоб нічого вам не перетискало, щоб застіпка рівненько була посередині спини. Ну, тобто при виборі бюстгальтера це теж дуже важливо, тому що, самі знаєте, особливо жінок, в яких є що показати, воно трошки не так корисне для спини, тому що перевага йде на все. Добре, стрес. Наступний пункт. Не забувайте про те, як стрес впливає на нашу поставу насправді. Стрес збільшує сприйняття болю. Через ефект адреналіну ми спочатку не відчуваємо болю, а потім вже в нас починає від того гормону стресу виникати різні проблеми. І першим ділом лікарі довели, що страждає саме хребет. Тому не можна бути в стресі. Будьте неправильно веселі. Так само неправильно спина страждає, коли виносите новонароджену дитину. Що в мене сьогодні з вимовою? Біль у спині – це поширене явище під час вагітності і з перших років після народження дитини. Якщо ви неправильно носите малюка, відповідно страждає ваша постава, ваша спина. Тому зверніть на це увагу. Взуття. Деколи, що дивно, ну я так задумалася, думаю, як, а деколи за неправильного взуття також наша спина починає боліти. Причому, що нібито здається, що коли ми ходимо на підборах, що це гірше, а виявляється ні. Виявляється, коли ти ходиш на плоскому, це набагато гірше для спини. А каблук, коли ти береш, то ти тримаєш рівновагу і ти, ну, ти не можеш мені там, дуже, от я, і ти не рівно. Та? Мені дуже важко ходити, наприклад, в цих мокасінах. Мокасіни, угу. Вони рівні. Ну, от я не можу. У мене має бути спортивне взуття або офіційно на офіційних імпрезах. Ну, тобто рекомендують, особливо чоловікам, тому що жінки частіше ходять на підборах, щоб у вас були все одно хоча б якийсь невеличкий каблук. Тобто старайтеся в плоскому взутті не ходити. Так, і що в нас іще? А, ну і от останній пункт – це важкі рюкзаки. Ну, тобто, шановні батьки, ви добре, коли у вас, наприклад, там є машина, ви можете свою дитину відвезти в школу, але якщо ви десь їдете в громадському транспорті, дуже часто дивишся, йде та дитина з тим рюкзаком, ледве йде. Ну, давайте все ж таки розуміти, що дитячий хребет, він ще тільки формується, і тому, якщо вже так у вас склалося, що їдете громадським транспортом, то забирайте в дитини рюкзак і несіть його в руках. Тому що потім буде багато проблем, і сколіоз, і що там ще може бути? Та там багато чого може бути. Просто, як на мене, завжди на кожен урок... Радикуліт. Та, на кожен урок треба носити книжку. Особливо в молодших класах. Ну, і це, мені здається, що це є проблема нашої освіти. Так. Тому що вчителька, ану, відкрили всі, дивимося задачу. Книжка для того, щоб одній вчитись вдома, для виконання домашніх завдань. А мені здається, що, приклад, вчителька може писати біля цього, біля дошки, а не заставляти ту книжку нести за собою. Я не правий? Абсолютно правий. До речі, от тут ще інформація, що в ідеалі рюкзак має важити не більше
ніж 10% від ваги дитини. Тобто, в принципі, ви коли просто зібрали рюкзак, то повішати його. Наприклад, ну ясно, якщо тобі треба взяти 5 книжок, ну ти не можеш їх не взяти в школу. Але ж можна обхитрити. Ну не треба вже так той рюкзак напихати, щоб ти його ледве закриваєш. Можна, наприклад, ту ж форму взяти в окремий якийсь мішочок. Ту ж одну-дві книжки так само взяти в руки. Ну, тобто це а буде набагато краще. А можна, знаєш, обхитрити? Не піти в школу. Або, як ми робили в школі, забувати книжки. О, я... Типу. Забувала книжки? Та ясно. А зошити з поганими оцінками в тебе випадково не губилися? Та губилися. У мене щоденник губився і виривалися листки, і затиралися двійка на п'ятірку. Бо ще тільки немало в тому житті. Ну, верніше, я що? Мої батьки зі мною. Так, я була така, знаєш, нечемна. Не відмінниця, ні нечемна. Та, отака там, собі творча натура з дитинства. Та, губилися. І я цього не соромлюся. Тому що, як кажуть, завжди, знаєш, не завжди відмінники добиваються, знаєш, типу, успіху. Часом ті трієшники, знаєш, і ударники, що егегей. Ні, ну я вже не трієшник, знаєш, ти так на мене пальцем не показуй. То я теж не трієшниця. А, ну добре. От, в мене все, бережіть спинку, займайтеся фізичними вправами і не перевантажуйте рюкзаки ваших дітей. А не все. Будемо говорити про міс Україну 2017 року, про скандальну учасницю з окупованого Криму. Не чув ту історію? Ні. Зникла вона з списки. Приїхала в Україну і зникла без вісти. Ні, ну насправді, що відбулося? Значить, це є модель, звати Катерина Луганська. Вона повинна була представляти... Приїхала з Криму, так? Приїхала з Криму Катерина Луганська. Так. Вона повинна була представляти окупований Крим у фіналі конкурсу національного, перепрошую, «Міс Україна 2017». Ну, логіку ловиш взагалі? Тобто, з окупованого Криму бере участь типу, в «Міс Україна». Ну, логіку ловлю. От. Але після того всього вона полетіла в Москву. Тобто живе вона ще й в Москві. От. Про це свідчить фото в мікроблозі дівчини. Прізвище та фото Катерини зникли з сайту конкурсу. Учасниць залишилося всього 24. І, до речі, під номером 6 тепер виступає, увага, львів'яночка Роксоляна Яминська. Хто знає, то передавайте їй вітання. Ну і, відповідно, ніяких пояснень не було, чому а вона зникла. А коли той конкурс вона буде проходити? Не написано? Ну, десь от. Може би прийшла до нас в гості Роксолана? Чого ні? О, до речі, треба запам'ятати, Роксолана Яминська, запросимо колись, так. Але раніше журналісти вже просто зверталися до організаторів, власне, цього фестивалю, що вони пояснили, чому Катерина Луганська, яка до цього брала участь у різноманітних російських конкурсах краси, відповідно, і мешкає там, в Москві. Ну, тобто, що ж вона народилась в Криму, то таке, але якщо вона там бере участь там, в містах Росія, там 2015, ну що за логіка, що вона бере там участь в міс Україна? Ні, я тобі скажу, де логіка. Де, бо я щось не розумію тої логіки. Логіка в тому, що ми ж і знаєш, до того все український паспорт. Ми ж кажемо, ми що от власне, Крим це Україна. Тобто я вважаю, що це правильно, що учасниця з Криму. Я вважаю це правильним, що учасниця з Криму бере участь в міс Україна. Ми ж ніхто не кажемо, ну, слухай, якщо Усік, житель Криму, що він не український боксер. Не, ну, так. Якщо людина підтримує позицію України, то чому ні? Але то, що вона полетіла в Москву, що... Ну, вийшло так, що там взагалі, та все, точно плітки, розумієш? Там так все заварилося, що, в принципі, російські ЗМІ, і, відповідно, і наші ЗМІ, вони всі пообурювалися, знаєш? На неї? Так. От, молодці. Тобто, я думаю, що там тепер ні там, і не буде, в принципі, нормально. Чекаю, що міс Польщі можна поїхати. Міс Ямайка. Ні, я тобі хочу сказати, що в українки є всі шанси виграти. Міс Польща. Українки, ще й львів'янці. Так, ну і ще одна плітка – це фільм «Червоний». Так. Ну, всі знають, всі чекають. Я не бачила. Ти не бачив ще? Я просто не встигав. Так, і я не встигала, мене не було. Так. Прекрасний фільм. Ми з Юрою тішимося, тому що знаємо виконавця головної ролі – Микола Береза. Це наш, хороший знайомий. Отже, цікаво. Про які цікаві факти ми будемо говорити. Дивися. Ну. Сім основних
нововведень для школярів та вчителів 2017 року. Це так. Отже, 12-річна форма навчання. 12 років. Ну, це як забагато, як на мене. Так. Я не знаю, наші батьки вчилися в 10-літній школі і їм вистачало. Увага, що цікаво. Тепер в школах вчителі будуть оголошувати оцінки лише дитині та їх батькам. Тобто ти не будеш знати... Тобто, ну, однокласників оцінки твої, ти не будеш знати. Твої однокласники не будуть знати оцінки. А в чому, для чого, це ж не розумію. Ну, я думаю, для того, щоб когось для стимулювання будуть ставити комусь вищу, можливо. Я не знаю. Ну, але знову ж таки, от спливе десь та оцінка. В принципі, це, знаєш, це себе можна... Та сонно діти між собою будуть говорити, спілкувати. Ну, звичайно, але в цьому можна, вчителі можуть себе перекрити. Угу. Знаєш, бо коли всім оголошували оцінку, то як? А чому йому... чесно, не чесно. А так. Чому йому та, мені та, а я теж розказував. Ну, знаєш, хто є в школах. А тепер вчитель, в принципі, може і тому поставити там 5, хоча... То й може казати, а чого йому? Не знаю, я проти такого, такого нововведення, тому що, ну, знаючи, при всій повазі до наших великих вчителів, але в мене в школі так попадали за кілька разів такі вчителі, що я не впевнена, що їхня там оцінка була справедливою. І тут не факт, що всі вчителі такі прямо будуть, знаєш, чесні, що вони будуть оцінювати учнів по заслугам. Ну, мені так здається. Відкритість все ж таки. По-перше, це навіть, ну, це... Один між другим, розумієш, все одно там, ну, розумієш, коли там при сьомому класі кажуть, що в тебе там два, ну тобі якось одно соромно, ти хочеш там виправитися. Ой, а так, ну ніхто нічого не знає. У мене такі в класі були, що їм би атестат не дали, їм би соромно не було. Ну, не знаю. Просто відтусувався в школі, та й добре. Але третій пункт. Вчителі молодших класів не ставитимуть оцінки. Оце добре. Бачиш? Четвертий пункт. Тепер вчителі. Що там та дитина в першому класі розуміє оцінки? Що в житті оцінять? Тепер вчителі будуть по-новому оцінювати дітей у початковій школі. Отже, відступ кількох клітинок і рядків в зошиті. Я так розумію, не будуть оцінювати каліграфію і розбірливість письма дитини. От я тобі скажу чесно, я в першому класі писала як курка лапою. А зараз? А зараз в мене прекрасний почерк. Прекрасний. І от скажи, але чому я в першому класі мала там за письмо мати якусь 3? Ну, припустимо. Ну, це дитина, мені здається, ну, вона приходить в школу, вона ще не уважна, знаєш, туди-сюди. Ну, тобто, ну, ти знаєш, хто, діти різні. Хлопчик, він пізніше розвивається, ніж дівчатка. Це доведений факт, що ти на мене дивишся? Так, Юрію, змирися з цим. П'ятий пункт, будь ласка, в вашій увазі. Вчителі будуть привчати писати в зошитах олівцями. Вчителі... Там, це може тривати навіть і до третього класу. Будуть привчати. А подивися... Тільки олівцями, не ручкою? Ну, я не думаю, що тільки олівцями. Подивися взагалі от... А, що і олівцями. Подивися, знаєш, як оце в американських фільмах. Угу. Ти там бачиш, що там хтось дуже пише ручками? А, ну так, до речі, олівцями. Олівцем ти можеш підтерти свою помилочку. А ручкою ти вже там, як то кажуть, бай. Перекреслив, і вже тобі за це мінус там бал якийсь. Чекай. Та, це правильно. Чекай. Шостий пункт. Вчителям буде заборонено робити позначки червоним чорнилом. О, це так. Так. Прекрасно. Це дуже добре. А, до речі, я не пам'ятаю точно, але десь я навіть читала таке, що взагалі дуже погано червоною ручкою робити різні там зауваження. Це тому, що навіть на червоний колір дитина реагує. Ну, я думаю, що, можливо, з тої точки зору воно так і зроблено. Я би зеленою. Ти не знаєш чого? Тому що зелений колір, він заспокоює. А, ну так. Чому в казіно, в більярдах зелені столи? А, щоб не нервуватися. Казіно, більярд і школа зеленими кольорами. Все ж логічно, Ерік. Ну і останній пункт, що вилучено вимоги та критерії щодо підписання зошитів. Оце там. Учень. Загальноосвітні школи, там цього робити не потрібно. Написав собі. Написав собі там зошит з математики. Математики, то все.
мене, ну, мене, добре, брат, мене брат мій колись написав собі з А-тематики. Комусь так він вирішив. А я колись, коли знаєш, то зараз вже всі модні, що щоденники, вони там по днях підписані. Так, так. А ми ж то колись самі писали, місяць, день. Так. У мене там щось лютий до 33 числа був пронумерований. Просто розігнався задалеко трошечки. Так що таке. Ні, я думаю, що тут є дуже багато... От мені не подобається, що 12-річна форма навчання. Я би, наоборот, не брав би от, 6-річок. Знаєш? Я би, хай дитина з твердих 7 років іде в школу, бо вони рік дуже має велике. Але я взагалі-то 6-річка, що ти маєш про 6-річку? Я взагалі-то недоношений, що? Я ж пішла, ну, коли 6 років мені було, в вересні, а в грудні вже 7. Ну, там тих пару місяців. Добре. Що, от, і оце, що в школах вчителі будуть оголошувати оцінки лише дитині та їх батькам. Це, як на мене, нечесний пункт. Так, так. Тому що, коли ти оголошуєш, то розумні діти, скажімо, навіть якщо тобі поставили меншу, то ти будеш хотіти йти до більшого, щоб бути в того. А так, ну це може бути таке. Пані братство. Я просто в компетентність вчителів не всіх, ну, чесно, впевнена. Тому я теж погоджуюсь, що цей пункт ні до чого. Ага, у мене такий великий олівець. Ну. Я пишу. От. Я поставив собі До речі, дуже люблю писати олівцями. Я, не я знаю, поставив собі оцінку 12 олівцем. Ага. Я якось люблю. Я в школі завжди любила там на задніх цих вже, ну, на зворотніх листках там олівцем малювати, знаєш, такі різні малюнки. Анкети в школі заповнювали? Так, в мене ж є ця анкета, збережена. Є. Та ну, та серйозно? Що ти не принесла її? А я щось, бачиш, не подумала. Ну, то не подзвони, тобі не нагадай. Ну. В мене ще якісь, може, і зошити є зі школи мої. Так? Я такий трохи Плюшкін, я люблю це все збирати, знаєш. Важко мені розставатися, ну, моя вчителька, з минулим. Моя вчителька української мови і літератури сказала, що в неї є десь збережений мій зошит. Я просто не знаю, чого. Чи через те, що, Боже, там такий шедевр з літератури був написаний, чи як ця людина працює на телебаченні. Не знаю, по якій причині. Друзі, ну, підводячи підсумки, не все так погано в нашій освіті, насправді. Тому що у нас є і хороші вчителі, і хороші дітки. Я так скажу, вчіться всі гарно. Не слухайте то, що дядя Юра на початку розказує, які розіграші в школі робити. Придумайте свої якісь. І не поспішайте стати дорослими. Не так. Треба оце малюватися в 8-9 класі. Побудьте дітьми. Тому що потім вже от виростете, як ми, і будете шкодувати за тими прекрасними шкільними руками. Ні, та зразу не будете. У вас ще буде тоді університет. Ні, спочатку буде все класно, типу ура нарешті. Так. А потім вже будете згадувати, ех, добре то як було. А випускний свій пам'ятаєш? У мене не було випускного. Не, ну, верніше, він був, в мене не було на ньому. Ой, а я свій теж. А в мене був, я був, але не пам'ятаю. Хто пам'ятає свій випускний? Підніміть руку. От, ну, менше з тим. Гарно вчиться. Ранок на трьох нам залишилось тільки подякувати тим людям, які нас підтримують. Це наш генеральний партнер, торгова марка «Лімо», яка смакує з 1965 року. Це фолкмода, наша улюблена. Бо дивіться, чудова вишиваночка, футболочка, вишиваночка. В школу можна в такій ходити. Там, до речі, в фолкмоді дитину можна вдіти на кожен день. Угу. Вибір отакий, і буде такий ходити заядлий український патріотик. Ну і також дякуємо салону краси Мерлін за чудову зачіску і за наш бездоганний зовнішній вигляд. Приходьте ви на вулицю Богомольця 1, що у місті Львові. Мене все добре, мовив? Та-та, все добре. Все, друзі, ранок на трьох, говорить вам папа, до завтра. Папа, гарного дня.